liebe Ukrainci. Z wami Aleksandra Ambrusz, projekt MMF та Гільфештаб Україна Віденського університету. Ми готуємо для вас короткі відео з німецької мови і сподіваємося, що вони будуть вам корисні у вашому житті у німецькомовних країнах. Сьогодні ми поговоримо про напої. Давайте подивимося, які є напої у німецькій мові. Die Milch, der Saft, die Cola. Це молоко, сікта, кола. Як же бачу, тут помилку треба виправити. Вибачте. Далі. Das Wasser, вода. Der Tee, чай. Der Kaffee, кава. Ось у нас алкогольні напої. Спіритуози. Ви також можете почути у німецькій мові спіритуози. Корисна інформація. Усі алкогольні напої у німецькій мові чоловічого роду. Як, наприклад, der Wein, der Schnaps. Вибачте, вино, der Wein – це вино, der Schnaps – це горілка або Schnaps. Der Rum – це рум. Der Whisky – це віскі, der Gin – це Gin, але das Bier – пиво. З попереднього нашого відео ви знаєте, що для того, щоб сказати, що ви п'єте молоко, сік чи вино, вам потрібно використати знахідний відмінок, який відповідає на питання «кого що?». Я п'ю що? Пиво або вино. У німецькій мові це акузатив. Якщо в українській мові ми змінюємо лише форму жіночого роду, то у німецькій це лише форма чоловічого роду. Так ми можемо сказати ich trinke, упс, вибачте, den Wein, тому що Wein у нас чоловічого роду. Але що робити, якщо ви хочете сказати, що ви, наприклад, не вживаєте алкоголю? Вам потрібно знати, як працює заперечення у німецькій мові. Воно дещо відрізняється від української. В українській ми заперечуємо дієслово. Ми говоримо «я не їм», «я не п'ю». А у німецькій ви маєте інакше побудувати речення. А саме «ich esse». Kein Fleisch. Або ich trinke kein Bier. Дослівно це означає я їм не м'ясо, я п'ю не пиво. Kein це є заперечений артикль у німецькій мові, який має свою форму в залежності від того, стоїть він перед жіночим родом, середнім, множиною чи чоловічим. Для чоловічого роду це буде kein. У вихідній формі. Для жіночого це буде keine. Для середнього роду це буде kein. І для множини це буде keine. А у акузативі, тобто у нашому знахідному відмінку, буде змінюватися лише чоловічий рід. І він буде keinen. Тобто, у нас на цій сторінці у нас є багато прикладів чоловічого роду. Якщо ви хочете сказати, що ви не вживаєте вино, тоді ви скажете ich trinke. Keinen Wein. Або keinen Gin, keinen Whisky, keinen Schnaps. Якщо це буде жіночий рід, наприклад, die Milch, тоді ви заперечуєте його з допомогою ось цього слова. Ich trinke. Keine Milch. Або, як у нашому прикладі, ось тут, ich trinke kein Bier.
Я не вживаю пиво, я не п'ю пиво. Ось тепер ви можете сказати, що ви не п'єте пива, вина і молока. Дуже дякую вам за увагу і до наступних відео. З вами була Олександра Амброш. До побачення!